На сьогодні в Чугуївському районі залишилося всього 205 ветеранів Великої вітчизняної війни, які брали участь у бойових діях. Більшість з них за станом здоров'я майже не виходять із своїх осель. Саме тому очільник району і його заступники виїжджають до кожного із подарунками. У селі Кам'яна Яруга Чугуївського району Володимир Лобоченко завітав до колишнього сапера Івана Васильовича Делізова. Привітавши його із святом перемоги, Володимир Лобоченко поцікавився самопочуттям ветерана, пообіцявши доправити лікарів для проведення обстеження. В районі є програма, і не одна по підтриманню, і не тільки в районі, це в нашій області програма по підтриманню здоров'я ветеранам. Ми безплатно робимо їм в області операцію на зріння, це убираємо катаракту, безплатно слухові апарати. В цьому році новая программа бесплатная по предстательной железе. По предстательной железе будет новая программа. Ну и еще есть другие программы, которые не связаны только с ветеранами. Это по диабету, там, и, как вы знаете, многим другим. То есть это целенаправленная работа? Целенаправленная работа на сегодняшний день в государстве, в области, у нас в районе. Много внимания уделяется ветеранам и много заботы. То есть с каждым днем их все меньше и меньше, нам их не хватает, и поэтому мы стараемся всеми силами. Розчулений такою увагою Іван Васильович знайшов собі сили вийти на двір, аби супроводити гостей на вулицю. Шлях очільника району лежав до оселі іншого ветерана. Микола Федотович Логвінов зустрічав керівництво поблизу власного будинку. Кожен год не поздравляють і все, і открытки дають, і все не забувають. На фронт Микола Логвінов потрапив у останні дні війни і розповідає про те, що довелося пережити із небажанням. Та головне, вважає його дочка Валентина, це мир та спокій у сім'ї, а саме цього вдалося добитися її батькові. Ну як, для нас він найкращий. Він тихий, спокійний. Ні, це від душі, від серця. От, я ж як дочь, я знаю, що хороший чоловік. Подарунки до свята перемоги отримали від очільників району також і інші ветерани.